Журналіст Омар Аль-Мугдад – жорсткий критик уряду Башара Аль-Асада, що вважається злочином у Сирії. Уряд країни тричі наказував стратити Омара. Журналіст втік до Туреччини, а у 2012-му отримав політичний притулок у США. У ці дні він лобіює американських законодавців не припиняти приймати сирійських біженців, що обіцяє зробити президент Трамп. На погляд нової адміністрації, разом з біженцями до країни потрапляють терористи. Не можна взяти 5 мільйонів біженців і сказати, ми не можемо їх приймати, тому що там є якийсь чоловік, який може потрапити до США і підірвати себе. Хоча ми не знаємо, хто він і як виглядає, так думати нераціонально. Деніел Стайн – президент Федерації за імміграційну реформу, що виступає за зменшення кількості іммігрантів. Приймати сирійських біженців можна лише у крайніх випадках, каже він. Найкращий спосіб допомогти якомога більшій кількості людей – це тимчасово підтримати їх на місці знаходження, допоки ситуація у Сирії заспокоїться і вони зможуть повернутися додому. Переселення у третю країну, як США, має бути крайнім кроком. За словами прес-секретаря Білого Дому, для Дональда Трампа в імміграційній політиці пріоритетом є побудова захисної стіни на кордоні з Мексикою та видворення нелегалів зі судимістю. Люди, чия віза вигасла, люди, які порушили закон, це буде системний підхід. Захисники прав іммігрантів бояться, що під цю гребінку потраплять усі нелегали, включно з тими, хто опинився у США у неповнолітньому віці, не з власної волі. Грейса Мартінес – одна з них. Адміністрація Обами надала окремі права цій категорії мігрантів і захистила від депортації. Хоча президент Дональд Трамп, можливо, вважає мене та моїх батьків злочинцями, я вважаю нас героями. Однак опоненти критикують дії Барака Обами. Барак Обама спричинив конституційну кризу, поділивши умовно іммігрантів. Тепер Дональд Трамп опинився у ситуації, коли повинен юридично пояснити, чому хтось з одного боку цієї межі, а хтось з іншого. Президент може скасовувати розпорядження свого попередника. Однак зміни у законах повинні проходити через Конгрес, де демократи обіцяють боротися, хоча й знаходяться у меншості. Ми слідкуємо за адміністрацією Трампа і не збираємося поступатися чи зупинятися. Сирійські біженці, каже Омар Аль-Мугдад, друзі Сполучених Штатів, а не вороги, адже самі тікають від тероризму.